28-річний Роман – пацієнт реабілітаційного центру алкоголю та алкозалежних, що в Хмельницькому районі. Каже, звернувся за допомогою на початку червня, відколи послабили карантин в області. Я звернувся сюди під час карантину, сам приїхав сюди, пройшов тести, мене брали аналізи, міряли температуру. Вирішив звернутися за допомогою, бо самотужки вже не міг боротися з недугою. Лікуватись у реабілітаційному центрі чоловіку порадив нарколог, розповідає Роман. Так як я був, в соціумі і мені тяжко було самому справитися, тому що багато дуже спокушають друзі, окруження таке, що я не міг справитися сам. І він мені порекомендував такий центр на стаціонар, і я погодився, тому що хочу поміняти своє життя. Психологиня Людмила Левицька запевняє, вплинути на розвиток алкоголізму могли карантинні умови. Та тільки на тих людей, хто страждає на таку залежність. Якщо говорити про захворювання алкозалежності чи наркозалежності, це хронічне захворювання, яке має в своїй структурі, сильне неприйняття себе, своїх внутрішніх комплексів. Алкоголізм, наркоманія – це не виліковні хвороби, але вони лікуємі. Можемо говорити про те, що людина одна може до 60 років, наприклад, чи до 70 років бути п'яницею і не стати алкоголіком, а інша людина за 2 роки може стати алкоголіком. Людмила Левицька додає, чи має людина залежність, може визначити за кількома ознаками. Людина, яка п'яниця, вона вже вживає алкоголь, але вона не входить ніколи в запої, це по-перше. І по-друге, вона несе відповідальність за свої дії. Словами психотерапевта Сергія Петрова, через неможливість реалізувати себе під час карантину, люди можуть почати зловживати алкоголем. На даний момент люди, які знаходяться в стадії зловживання, можуть перейти в стадію залежності на постійній основі. Якщо у них раніше було десь там під час роботи випити, то під час карантину звичка випити може з'явитися так само, як зранку пити чай чи каву. Андрій Гумене, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельниччина.